Оскільки дивиться українці, що нам пропонує шановна пані Цой. Сорі, не Цой. Така молода, а вже така дуже досвідчена людина, що вона, каже, перегортаючи книжки українські, каже, що все, що бракує українцям, не вистачає. Це книжки і то, що в них розповідано. А потім вона починає в общем розповідати, що ж в тих книжках вказується. І от вона розповідає, дивиться, банда Муравйова, армія Муравйова, війшла до Києва, знищила стільки-стільки-то людей, понищила, позакривали потім українські школи, то-то все. Ну це ми все знаємо, це в Вікіпедії написано. Величезна армія, як і вона сама, перехібітів, парахоботів. Розповідає, що армія Муравйова, оказується, у нас уже хто і що? Цунамі. Його неможливо контролювати. От оно, цунамі, прийшло, і оця вся російська злочинна імперія, там царська, да, з котрої підписав чи не підписав, ніхто не знає. Богдан Хмельницький, може з Будуна, якісь умови. Там, де і Україна ненька козацька, землі козацькі, і люди, і дух козацький перетворився в таку саму погань, як і бурлаки, як і холопи. І до 19-го року, 2000, котрі і позосталися в Росії, вони не можуть скинути цього царя, путятину терористичну. Отож, виходить, що прийшла банда Муравйова, так? Ну всі знають, що це банда. А скільки вона налічувала цих бандитів? Знаєте скільки? Приблизно 7 тисяч. А знаєте скільки в Києві тоді було мешканців цих пердунів, хата сидунів? Ха, майже пів мільйона. 560 тисяч. І потім, коли ці пердуни сиділи в домівках, в вишиванках сиділи, так, по-українськи розмовляли, все класно. Так. А хто за них боротися буде? Ні Цой чи хто? Якщо царська армія нараховувала 7 чи 6 мільйонів штиків солдат царської армії, то срана банда Муравйова армія нараховувала всього 7 тисяч цих штиків. Большевіцьких, червоний зараза красний, маньяків цих, вбивць. То з якого біса, з якого привіду мяла мусила тоді многомільйонна ненька Україна віддатися в лапи цих покидьків? З якого біса мусила віддати своє життя, життя своїх дітей, наступним покоління цим покидькам? Червоної атеїстичної заразі, голодоморщикам, репресійщикам сталінським, військового воєнного комунізму, з якого біса мільйонна, многомільйонна, десятки мільйонів нараховувало населення України, воно мусило віддати себе, піддатися цим покидькам, з якого біса? Ось про що треба казати, з якого біса? З рабської, невільницької, продажної, раболепської, бісовської і гріховної суті і душі на пустому пафосі. То, що і зараз триває. Річ в тим, що ніхто не боровся, а всі тільки нарікали. Що цунамі прийшло, нас знищила Російська імперія і ввійшла в такий шизофренічний ступор, що і досі отака культура ідіотична позасталася, що всі тільки нарікають, співають пісеньки, а ніхто боротися не хоче. Чому? Тому що на 1914 по 19 по день сьогоднішній перетворили українське військо, українську армію, кров нашу, націю українську, в тір по відстрілу українців. Чому о тому книжках вона не пише в своїх, шановна пані Ні Цой, що ви з парахоботами за вонючі смердячі грамотки, медальки свої, якоби о українській діяльності, етнічно-націоналістичної, отакі, перетворили наше військо в тір для відстрілу, в сафарі для бандитів, для банди Муравйова той самий,
Гіркіна, Мотороли, Безлери, Захарченки різні. От як можна після цього вірити на слово тим, котрі і голосують, і проголосували навіть не за Кошалінського, а спеціально за парахаботство, оце, за Рашена, Вара, Свинарчука проголосували. То для чого українці мають вважати себе мішенями для тіра і поклонятися цієї ідеї? Ні. Тому вони і розмовляють по-російську. Бо вони не вірять вам, шановна пані, ані Ніцой, ані пані Фаріон, бо там тільки одні балачки і мученичество. Мученичество в словах тільки. І та боротьба, реальна боротьба Української повстанської армії зостала з вашими балачками спрофанована. І оце і є преступлення, саме натуральне. Таке саме преступлення, як і творилася бандою Муравйова. Тільки вона як окупант прийшла і нищила. А ви, як пособники окупантам, робите з нашої армії духу українського тір для відстрілу українців. То чим ви відрізняєтесь від тих самих окупантів? Тільки тим, що розповідаєте красиві речі, навчилися розповідати, казати, балакати красиво, майже в віршах, цитувати можна кожне слово. А на ділі? На ділі, ну, парахоботки і профанателі боротьби, профанователі. От цим і треба з себе починати, а не з книжок дитячих, в котрих буде написано, що прийшло цунамі якесь. А хто несе за це цунамі, за продажу української армії? Відповідальність. А нема якесь цунамі, банда Муравйова прийшла, о, Російська імперія, так, знищила. Ось всього і треба починати з своєї відповідальності насамперед. То значить, що в її книжках жодним випадком не буде вказано, що пердятини в Києві, мешканців, українців, в вишиванках, було 500 000. А банди сраної Муравйова 7 000. І вона так само не буде вказувати в цих книжках, книжочках для діточок наших, для нації, щоб вони могли складати 2 плюс 2. Щоб вони не бачили, що 2 плюс цунамі, що це Російська імперія. А ні, 500 000 і 7 000. Оце і є Російська імперія для порівняння, котра не боролася ці 500 000, а сиділи по домівкам. І вона ж не буде вказувати, що тисячі і тисячі українських добробатів було в тюрми вкинуто Рашеном Свинарчуковським, котрий продає і армію, знищує, торговля на крові і тому подібне, і скакання пафосом на кістках, як пам'яті історичної, так і кожен день, котра ця пам'ять триває. О тим, що гинуть добробати в котлах рошенівських, в договоренках з Путіним, оце все в тих книжках вона вказувати не буде. Тому і вартість тих книжок зовсім не яка, але вони написані по-українську. Вони написані в українській мові. То навіщо по-українську писати і українською мовою зазначувати брехню? Це що, диверсія проти діточок, проти нашої нації, котра не може потім скласти 2 плюс 2? Завжди виходить Екатерина Другівська, Петра Першовська, Путіна Сраківська, сценарій завжди. Сценарій цілковитої брехні і скакання на крові наших бійців, котрі гинуть. В тірі гинуть на війні, котрою Рашен перетворив в тір по винищенню українських добробатів, щоб вони не заважали йому красти. Можно сделать все, чтобы научить своих детей всему, что знаешь сам, и вырастить их прекрасными людьми. Но невозможно контролировать других людей.